Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, шановні глядачі. Наш брифінг з приводу бюджетного процесу. На превеликий жаль, бюджетний процес сьогодні відбувається з абсолютним порушенням всіх регламентних норм Верховної Ради, з порушенням бюджетного кодексу України. І ми хотіли б категорично виступити проти такої постановки питання. Зараз планується буквально через півгодини представляти бюджет на 2015 рік. Буде представляти уряд. Але це є порушення регламенту Верховної Ради. Тому що для того, щоб представляти бюджет сьогодні, треба було його за 4 дні роздати народним депутатам. Натомість народні депутати побачили цей бюджет буквально 2 години тому. Неможливо, очевидно, за 2 години належним чином вивчити такий складний документ. І крім того, що це є логіка, звичайно, ще є, це є порушення регламенту Верховної Ради і порушення бюджетного кодексу. Також, крім цього, нам пропонують сьогодні голосувати за постанову щодо особливого розгляду бюджету на 2015 рік, щодо особливого порядку розгляду. Ця постанова пропонує повністю, по суті, ліквідувати регламент Верховної Ради, ліквідувати бюджетний кодекс і один раз запропонувати альтернативний варіант. Приймати бюджет за основу і в цілому, скорочувати строки взагалі до півдня і так далі. Тобто повністю знищити бюджетний процес. Ми категорично проти виступаємо такої позиції уряду. І ми зараз будемо реєструвати постанову Верховної Ради про відхилення бюджету на 2015 рік. І будемо вимагати, що згідно норм регламенту Верховної Ради, згідно норм парламентаризму, згідно норм бюджетного кодексу, неможливо пропихувати за один день найважливіший документ країни. Це категорично неприйнятно. Дякую. Борисе, тепер кілька слів мовою цифр. Те, що вдалося проаналізувати за 2 години, відколи проект бюджету був розданий народним депутатам. Чому я, як депутат-мажоритарник Черкаська область, 198 виборчий округ, буду голосувати проти в цьому вигляді, який на сьогоднішній день є? Перше, ми вбиваємо місцеві бюджети. Незважаючи на багатоденні і місячні розмови про децентралізацію, проаналізувавши проект бюджету, можна говорити про наступне. Перше, уряд пропонує забрати з місцевих бюджетів 2,5 приблизно мільярда гривень, які раніше давались через субвенцію для місцевих бюджетів, пов'язаних з облаштуванням доріг. Він дає їм, забирає з них ці кошти і не дає їм, як мав би зробити, ресурсів для того, щоб вони його поновили з місцевих бюджетів. Друге, уряд пропонує передати на місцевий рівень порядку 50 закладів національного рівня, академічних установ, Мала академія наук, зокрема, заклади культури. Ми ж розуміємо, що місцевий бюджет не потягне такий рівень. Це порядку мінус 1,5 мільярда гривень і плюс до того, за нашими розрахунками, 1,4 мільярда ще додатково те, що навіть не заплановано в бюджеті Міністерства культури на поточний рік. Наступний крок. Вони пропонують відомчу медицину, наприклад, що таке відомча медицина, всі сьогодні знають. Залізна дорога отримує свою систему медичних закладів. Тільки по рівні залізної дороги на сьогоднішній день пропонується віддати на місцевий рівень загальну на суму 1 мільярд гривень. Ми розуміємо, що вони цього не потягнуть. Тобто уряд боїться взяти на себе не правильно, як вони вважають, але чесну позицію, скажіть людям правду, і пропонується зробити руками місцевих органів влади. Наступний, завжди, згідно з бюджетним кодексом, 1% бюджетних асигнувань має бути призначений на державний бюджет місцевого регіонального розвитку. В цьому варіанті ми взагалі не маємо жодної копійки на цей державний фонд регіонального розвитку, натомість уряд пропонує всі ці кошти в ручному режимі ділити як капітальні вкладення. І останнє, оскільки бракує часу, 25% від доходів від податок на фізичних осіб уряд пропонує забрати в місцевих бюджетів, забрати собі, а натомість повернути ніби як компенсація місцевим бюджетам 10% від податку на підприємства, на приватні підприємства. Якщо ви проаналізуєте, не забираючи час, доходи в бюджет за 10 місяців поточного року, ви побачите, що це не співмірні цифри, тобто уряд просто махлює. Черкаська область, щойно виходячи на цей прес-пойнт, мені позвонив голова обласної адміністрації. По цьому варіанту, який сьогодні щойно проглянули, має мінус 200 мільйонів гривень на місцеві бюджети. Ну ви ж розумієте, це профанація. Тому давайте
крім гарних слів про демократію, децентралізацію, уважно день і ніч будемо працювати, не в форматі, які вони пропонують, скороченої процедури до 24 числа, а як варіант хоча б до наступного вівторка, для того, щоб ми мали можливість професійно підійти до цього, провести громадське обговорення, те, що не потрібно вилучити, ну, а конструктивно, звичайно, залишити. Дякую за увагу. Дякую.